Вітаємо! Це супермаркет насіння та наша постійна рубрика «Антифейк». У цьому відео ми розглянемо, як виглядає оригінальна упаковка та насіння цвітної капусти Freedom від компанії Seminis. Так виглядає оригінальна упаковка. На лицевій її стороні є наступні дані. Логотип компанії Seminis, Назва гібриду декількома мовами, Назва культури декількома мовами. Номер партії та штрих-код. Також вказана кількість насінин у упаковці, інформація щодо протруєння насіння та фотографія. На зворотній стороні упаковці є спеціальна наліпка із користувацькою згодою. Обов'язково ознайомтеся з нею перед використанням насіння. На самій наліпці є наступна інформація. Адреса виробника. Посилання на сайт виробника, номер партії, дата пакування та термін придатності, назва культури та гібриду декількома мовами, кількість насінин у упаковці і калібр. Також інформація щодо обробки насіння. І, відповідності його стандартам ДСТУ. Знизу упаковки логотип компанії Seminis. Тепер давайте подивимось, як виглядає насіння капусти Фрідом. Як бачите, насіння пофарбоване у темно-зелений колір, однорідне, немає сміття, немає пошкоджень. Звертаємо вашу увагу на те, що виробник залишає за собою право змінити колір обробки насіння та дизайн упаковки. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет насіння. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.